У суботу, 26 травня о 19:30, дивіться на телеканалі «Сіріус» ексклюзивне інтерв'ю з екс-головою СБУ та політиком Валентином Наливайченком. Після зміни влади ясно, що незаконні укази Порошенка, в тому числі про незаконне позбавлення громадянства, ми скасуємо. Вас взагалі вважають, називають проамериканським політиком. Як ви, чи згідні ви з такою характеристикою? Щодо створення тут, на Закарпатті, об'єднаних територіальних громад. Це право людей, воно зафіксовано законом. Вважаю, що жодна влада і жодна адміністрація не має права перешкоджати. Лише на телеканалі «Сіріус» буде цікаво.